дайте ви їм їсти. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Зазвичай людина завжди прагне здобувати і мати. Зазвичай людина голодна. І не завжди хліба. Голодна правди, справедливості, голодна любові, голодна правдиво глибоких стосунків, діалогу, уваги. Людина завжди шукає досконалості, хоча сама дуже часто є недосконалою. І прагне насититися тим, чого їй найбільше бракує. Людина часами сама здатна нагодувати когось. І не тільки хлібом, і не тільки матеріальним. Але усіми цими багатими багатством нашої душі, однак чомусь не завжди відчуває потребу нагодувати, дати себе щось, що заспокоює іншу людину, групи людей. Сьогодні ми знову чуємо про подію, коли Христос, зглянувшись над великим числом народу, пробує якось зарадити тій ситуації, в якій вони знайшлися. Відпусти народ, бо вони охляли, не мають що їсти. І Господь робить виклик для своїх апостолів і учнів. Дайте ви їм їсти. І вони збентежені. Як вони це мають зробити? Чи піти до сіл і слобод? Чи витягнути все, що вони мають, і купити для цієї великої громади людей хліба? Дайте ви їм їсти. Господь вчить, як це можна зробити. Господь вчить нас у Євангелії в багатьох випадках, як можна нагодувати людину, людей. Бо каже в одному місці, що не єдиним хлібом живе людина, але Словом Божим, що виходить з уст Його. Дуже в багатьох випадках Господь звертає нашу з вами увагу на інший тип харчу – Слово Боже. І властиво сьогодні за закликом Святішого Вселенського Архієрея Франциска, Папи Римського і Блаженнішого Патріарха, Україна, українці і не тільки світ – пробує забезпечити той голод, який переживає Україна. Голод миру, свободи, спокою. Забезпечення життя наших синів, чоловіків, батьків. Сьогодні Україна, як ніяка інша країна, голодна життя, бо тратять його на Східному фронті. Сьогодні Україна спрагла справедливого миру. Сьогодні Україна спрагла правди і справедливості. Бо
не завинив наш народ. Не завинили ми з вами ні перед ким, щоб терпіти такі лихоліття і щоб проливалася безневинна кров на східних кордонах нашої країни. І тому, звертаючи увагу на Слово Боже, що не єдиним хлібом, але словом молитви, словом святої літургії, тим словом, яким Бог оздоровляв, давав слух, зір, повертав кульгавим здорові ноги і воскресав. Сьогодні хочемо тим словом, зверненим до Бога, усіх нас нагодувати український народ, українську рать, всіх тих, хто прагне справедливого миру. Дайте ви їм їсти. І очевидно, це звернення було скероване до апостолів. Але є ще таке розуміння у церкві, як апостолят мир'ян. Всі ми здатні і повинні робити те, до чого Бог закликає, дати їсти, погасити спрагу будь-якого гатунку. Що справді наш народ, молодь, зрілі, старші, через волонтерську службу роблять невимовні діла ім'я справедливого миру. Годі собі уявити сьогодні стан українського війська і нашої з вами перемоги без участі волонтерів. І всі ми, кожний з нас, заангажовані в цю волонтерську службу у різний спосіб. І у спосіб молитви, у спосіб віри. Бо на вірі у Бога, у Христа Господа будується і кується наша з вами перемога. Мабуть, український народ вже поклав багато жертви життя і крові. Більше молитви і всякої духовної жертви. Однак, за думкою Вселенського архірея, ще треба сьогоднішнього дня, сьогоднішньої п'ятниці, сьогоднішнього посту і молитви, і молитовних чувань за справедливий мир в Україні. Нехай чисте серце, чисті помисли, чиста, глибока і правдива, витривала молитва сьогодні піднесеться до висот неба, і небо подарує нам вже так довго очікуваний мир. А ми готові на заклик Христа, даймо зі себе те, що можемо дати із глибин нашого єства, щоб Слово Боже було дієве і проросло на теренах любимої і страждальної нашої України. Амінь. Слава Ісусу Христу!